Дякую всім присутнім за увагу, за ті добрі слова, які були сказані про ініціативу церков. Ми вдячні також за той відгук, який вона отримала у зустрічі 1 грудня, який отримує зараз у загальнонаціональному круглому столі. І те, що здавалося ще півроку тому примарним і майже неможливим, набуває обрисів і долучається тут до пана Мирослава Мироновича. Я думаю, що в цьому є ознака того, що над цією справою є Божа рука, бо задум і бажання, заради чого все це робиться, є добрими і справедливими. Теж через обмеженість часу буду говорити коротко. Ну, найперше, я хотів би привернути увагу до статті «Моралі церкви», яка є у газеті «День», розданій учасникам. Переважно більшість всього того, що тут написано, поділяю, тому не буду повторюватися. Одна з наших найперших проблем, мені здається, в тому, що покоління, десятки, можливо, навіть сотні років, головною національною ідеєю для України була державність. Сотні, тисячі, мільйони людей поклали за неї своє життя. 1 грудня 91-го року ми утвердили свою державність, і що далі? І ось зараз ми покликані виробити. А що далі? Якою повинна бути ця державність і як вона має працювати на наступні не 5, не 10, навіть не 20, на 50, 100, 200 років? Те, що ми повинні робити, це праця на перспективу, а не праця сьогодення. Тут лунали заклики щодо партій, щодо долучення до партії, то, що партія за визначенням – це частина. Важлива, але частина. Ті завдання, які стоять перед нами, значно більші, ніж може впоратися одна, навіть ідеальна і найкраща партія, бо вона за визначенням завжди залишиться частиною. Ще одна проблема, з якою зіткнулося наше суспільство і всі ми разом, це те, що я для себе назвав казковою свідомістю. Всі ми в дитинстві читали казки і знаємо приблизно схему, за якою відбуваються події в казках. Є умовне вселенське зло, яке може бути персоніфіковане в чому завгодно, там у Бабі Язі, чи в Змії Горини, чи в Кащеї Безсмертному, будь в чому. І є герой. Цей герой, долаючи перешкоди, труднощі, часто з ризиком для життя, досягає того, що він перемагає. Це велике зло. І що потім? А потім всі казки завершуються приблизно однаково, дуже коротко, і жили вони довго і щасливо. Тобто, щастя досягається тим, що потрібно один раз, напруживши сили, подолати велике вселенське зло. І ось, мені здається, останні 20 років ми в Україні як суспільство дуже часто саме цим і займалися. Спочатку шукали велике вселенське зло, яке заважає нам як державі суспільству добре жити, а потім, напруживши сили, долали, а довго і щасливо жити не вдавалося. Тому що насправді ми живемо не в казці, ми живемо в реальному світі, і для того, щоб жити довго і щасливо нашому суспільству, треба працювати постійно. Тут цитували слова Томаса Джеферсона, я хотів би навести ще одні. Коли його запитали, який буде устрій в Сполучених Штатах Америки, він сказав: демократія, якщо ви зможете її втримати. І тому це є наше спільне завдання будувати Україну нову органічною працею. Органічна праця – це той спосіб, про який, до речі, згадував пан Євген Сверстюк, коли в умовах Австро-Угорської імперії не могли, в тому числі українці, в Галичині, розбудовувати своє безпосереднє політичне життя, як незалежна нація, але розбудовували те, що могли розбудовувати. І з цього виріс український національний рух, який
має життя і досі. І досі ми бачимо, що політично активним в більшості є саме Західний регіон України. І тому я переконаний, що наша праця повинна бути, перше, органічною, спрямованою не на 5, не на 10 років, не на найближчі вибори, а спрямована на зміну свідомості в суспільстві, на вироблення нової національної ідеї, яка дасть поштовх існуванню української держави ще на 100, 200, 300 років, щоб ми знову і знову не опинялися у цьому замкненому колі казки, щоб ми не шукали знову вселенське зло і, напруживши сили, не долали, а потім сиділи в розпачі і думали, можливо, ми не те зло подолали, або подолали не до кінця, чи не так, і знову шукали, знову поверталися в це коло. І нехай нам в цьому всьому допоможе Господь. Дякую.